10 питань у порядку денному. Депутати Білгород-Дністровського планують зібратися 31 серпня на 38-му сесію міської ради. Проекти рішень вже їм знайомі, адже їх неодноразово виносили на розгляд попередніх засідань. Перше рішення, яке запропоновано до розгляду 31 серпня 2018 року, це стандартне технічне рішення про затвердження положення про аукціонну комісію для продажу об'єктів комунальної власності. Про проведення земельних торгів у формі аукціону – це також рішення, яке вже вкотре виноситься. Чому воно виноситься? Тому що мова йде про винесення на торги земельної ділянки по адресі Маяковського, 40, і площу 4 гектара. І вартість стартова цього лоту становить 4 928 тисяч, тобто майже 5 мільйонів гривень. І це ті рішення, які формують бюджет міста. Наступне питання порядку денного – про затвердження статуту КП «Сорці», а також статуту КП «Карман-Турінвест» та доповнення кведів цього ж підприємства. Наступне з вами питання порядку денного за номером 7. Це питання про внесення змін до рішення про затвердження структури та загальної чисельності апарату міської ради та виконавчого комітету. Значить, ключове, навколо чого велися дискусії, які завели це рішення в тупік, це те, чи вводити посади двох інспекторів, які мають здійснювати контроль за дотриманням законодавства про працю. Тобто інспектори по труду. Законодательство предписує вводити структуру исполкома даної должності і виконувати ті делегіровані повноваження. Окрім інспекторів з питань праці, згідно вимог чинного законодавства, у виконавчому комітеті з 1 жовтня мають з'явитись люди, які будуть здійснювати контроль за водіями, аби останні не залишали свої автівки у невстановленому місці. І це ще не все. Там нюанси пов'язані зі створенням у складі виконавчого комітету відділу інформаційних технологій та обслуговування комп'ютерної та офісної техніки міської ради у кількості 3 штатних одиниць. Це фактично просто відділ створюється з тих фахівців, які зараз фактично працюють у міській раді. Не менш цікаве та важливе у порядку денному і питання номер 8 – затвердження попереднього переліку земельних ділянок правовласності, на які виставляються на торги окремими лотами у 2018-2019 роках, та надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для продажу. Одна земельна ділянка – це по вулиці Ушакова навпроти середньовічної фортеці. Ділянка номер 2 – по вулиці Перемоги 30Б. Ділянка номер 3 по вулиці Перемоги 22Б. Тому є пропозиція для, знаючи, які підводні камні є в цьому рішенні, буде пропозиція про голосування за кожну земельну ділянку окремо. Тобто там, я знаю, є зауваження, невеличкі зауваження по одній земельній ділянці, є великі зауваження у зв'язку з тим, що там є користувач, який не оформив своє право користування, і кадастрового номера там немає, але у цього користувача є зауваження, і тому там великі проблеми. І є третя земельна ділянка на вулиці Перемозі, яка взагалі не викликає нікого проблем, тому буде пропозиція проголосувати їх кожну окремо. Також депутати мають ще раз розглянути питання щодо придбання у лізинг спецтехніки, саме сміттєвозів для КП «Автотранссервіс». Також Олександр Ярошенко прокоментував і наступний проєкт рішення, який є у порядку денному, а саме про припинення повноважень секретаря міськради. Я допомагаю своїм колегам своєю заявою, тому що вони собі щось придумали, і вони думають, що з цього щось зміниться. Я вам особисто можу сказати, що я за собою не знаю тих гріхів, які визначали, що я заважаю роботі міської ради. Я не кажу гріхи, які визначають, що я маю залишити посаду, а гріхи, які визначають, що я заважаю роботі міської ради. Таких гріхів немає. І ніколи я не намагався кожному з тих, хто говорив, угождати і робити щось для того, щоб це було приємно. Потрібно було робити свою роботу хорошо, фахово, згідно чинного законодавства і ставитися до людей так, як це потрібно. Я це робив, і не дивлячись на те, що хто говорить, рішення потрібно приймати завтра самому. Я це рішення для себе прийняв,
Заява є, я це зробив зі спокійною душою. 31 серпня карманські депутати мають вирішити, підтримати це рішення чи ні. Як каже Олександр Ярошенко, буде пропозиція проголосувати відкрито. Для цього потрібно 18 голосів. Але звітувати за виконану роботу він бажання не має. Також і прокоментував інформацію щодо поновлення судом на посаді колишнього секретаря Ольги Ціпуленко. Это значит, что решение, несмотря на его возможное апелляционное обжалование, подлежит выполнению уже сейчас. Таким образом, если Ольга Владимировна обратится в горсовет с заявлением о том, что она просит ее восстановить, мы должны, соответственно, согласно закону, подготовить проект решения городского совета, включить его в повестку дня, когда он отвисится 20 дней, потому что мы условили, что мы работаем по регламенту. І цей вопрос має бути розглянутий. Отож, депутатам Білгород-Дністровської міської ради доведеться плідно попрацювати на сесії, яка відбудеться вже завтра, 31 серпня. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.